1 січня 2016 року закінчується мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Завдання народних депутатів – не допустити продажу найбільшого українського багатства, вважає народний депутат України Микола Люшняк. Саме тому він звернувся до колег з проханням не допустити цього, прийнявши відповідний закон. Земля – найбільше багатство України, а з огляду на те, що значна частина родючих ґрунтів світу зосереджена на території нашої держави, мораторій на землю потрібно продовжити, вважає Микола Люшняк. Беручи ситуацію, яка сьогодні є в світі, вчені Оксфордського університету в своїх дослідженнях заявили, що впродовж 2015-30 року світове сільське господарство повинно виробити продуктів харчування в два рази більше. Такі країни, як Китай, щоб забезпечити потребу населення, орендують землі в Мексиці, Бразилії, в Казахстані, Анголі. Що сьогодні чекає український чорнозем? Народний депутат звернувся до президента із запитом щодо внесення як необхідного закону, що стосується продовження мораторію на продаж землі. Закликає депутатів підтримати цю ініціативу. Хто купить нашу землю? Чи її куплять українці? Можливо. Але сьогодні в світі є велика проблема з продуктами харчування. І якщо ми не хочемо допустити, щоб наша Україна стала сировинним придатком будь-якої заможної держави, ми повинні це зупинити. І продовжити мораторій на продаж землі як мінімум на 10 років, щоб навчити покоління українців, привити їм любов до землі, щоб вони любили свою українську землю і змогли достойно на ній працювати. Шановні народні депутати, прошу вас, колег, щоб ми не допустили цією Верховною Радою цього злочину, яке нам не пробачить суспільство і Україна.